7 років по тому у Миколаївському суді розглядали заяву у справі вбивства Оксани Макар. На виконкомі так і не розглянули питання щодо харчування у школах. Доброго ранку, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. У Миколаївському центральному районному суді вчора розглядали заяву Євгена Краснощока, засудженого на довічне ув'язнення за участь у зґвалтуванні та вбивстві Оксани Макар, щодо перегляду вироку через нові обставини справи. На думку підсудного, під час слідства правоохоронці здійснювали в його бік психологічний та фізичний тиск. Засідання розпочалося об 11:50. Засуджений став вимагати, щоб йому надали безкоштовного адвоката. Колегія суддів у складі Володимира Алєйнікова, Світлани Скрипченко та Дмитра Тішка прийняла рішення задовольнити клопотання, після чого було оголошено про перерву у засіданні. Вручити директору регіонального центру основні безоплатної електронної правової допомоги в Миколаївській області призначити захисника адвоката для здійснення захисту засушеного Краснощока Євгена Олександровича під час розгляду його заяви про перегляд за новими виявленими обставинами. Копію ухвали негайно надіслати для виконання в регіональний центр основні безоплатної електронної правової допомоги в Миколаївській області. Ухвала скарження не підлягає. Головуючий суддя – підпис, судді – підпис. Зрозуміло ухвала? Прокурору зрозуміло ухвала? Так. Для залучення захисника оголошується перерва до 6 серпня до 15:30. Прокурор Андрій Іванов говорить, заяви підсудного безпідставні. Обставини, на які посилається Краснощок у своїй заяві, як на нововиявлені, такими не являються, оскільки вони були предметом розгляду судів трьох інстанцій. Першого центрального суду, апеляційного суду Миколаївської області та вищого спеціалізованого суду. За таких обставин вважаю, що скарга Краснощока задоволенню не підлягає. Володимир Степанов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Нагадаємо, 10 березня 2012 року Євген Краснощок, Артем Погосян та Максим Присяжнюк зґвалтували 18-річну Оксану Макар, а потім підпалили її. Дівчина прийшла до тями та дала свідчення правоохоронцям. 55% її тіла було в опіках. Під час лікування у Донецькому опіковому центрі Оксані Макар ампутували руку. 29 березня через зупинку серця дівчина померла. 27 листопада 2012 року колегія суддів Центрального району Миколаєва визнала винними у зґвалтуванні та вбивстві 17-річної Оксани Макар, Євгена Краснощока, Артема Погосяна та Максима Присяжнюка. Артема Погосяна ув'язнили на 14 років, Максима Присяжнюка – на 15 років, Євгена Краснощока – довічно. На судове засідання у Миколаївському центральному районному суді Євгена Краснощока етапували з Чернігівської області. Питання організації харчування у навчальних закладах міста вчора на засіданні виконкому не розглядали та виключили з порядку денного. Чому, розповів перший заступник міського голови Володимир Криленко. Питання контролю якості харчування, воно стоїть от з лютого місяця, коли виникла проблема з так званим маслом-маргарином. І було доручення управлінню освіти підготувати проект рішення виконкому, як правильно організувати і як алгоритм контролю в школах безпосередньо, в дитячих садочках. Це рішення було виконано, і ми його надіслали всім членам виконкому. Члени виконкому зауважень не надали. Водночас в минулу п'ятницю була робоча група по перевірці якості харчування, і члени робочої групи сказали свої зауваження і попросили тиждень на додаткове опрацювання. Ну, ми тут пішли на зустріч членам робочої групи і тиждень надали їм для опрацювання. Тому це технічно, побачимо, які будуть від них пропозиції, ще раз їх опрацюємо і винесемо наступний виконком. Нагадаємо, в п'ятницю 24 травня під час засідання комісії з питань житлово-комунального господарства перший заступник міського голови Володимир Криленко анонсував розгляд питання про організацію контролю за харчуванням у навчальних закладах. Це мало відбуватись під час найближчого засідання виконкому, тобто вчора. З порядку денного питання викреслили. І на цьому я передаю слово у нашу ранкову студію енергійним ведучим Світлані Вовк та Денису Бабкову. Залишайтеся з нами.